Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Вітаю всіх з чистим четвергом. Дай Бог, щоб у нас була чистота у душах. Всього вам найкращого. Собралася, треба бігти в магазин, купити дещо. І буду, постараюся. Сьогодні треба спекти пасочку. Це або сьогодні. Завтра не можна, або в суботу. Ну, я хочу сьогодні. Сьогодні у нас іде дощик, то на дворі нічого не будемо робити. Добре, що я вчора наробилася. Так що, йдемо. Ось така у нас гарнесенька погода. Дощик, все росте. Пташечки співають. Бачите? Ось, взяла зонтика і вперед. Дощик не дуже великий, такий просто моросить і все. Михайлович мене жде, бо не знає. Не знає. Не може справитися, що купити. То я йду. Так класно під зонтиком. Людей повно, машин. Ух ти, да. Бачите, які калюжі? Скільки машин? Дорогі мої підписники і всі, хто мене дивиться. Я зараз буду робити опару і буду готувати пасочки. Я беру, ну, на одну порцію, одної порції мені буде зовсім мало. То я взяла ось молочко. Я вже ось налила. Получилося, я була без очків. Зараз я вже вділа очки. 150 грам. Получиться, мені треба молочка 110 грамів. Не дуже можу розмовляти по-українськи, вибачаюся, але стараюся так, як у мене виходить, як я можу. Бо або взагалі буду говорити так, як я говорю, да і все. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Так. 110 грам виходить, ось так. Я буду брати, ну, напевно, порції 3. Це буде 330 грам молочка. Ось так, я взяла сіточку, взяла пакетика і хочу, ну, так, щоб не було мусора. Бачите, я просіваю у новенький пакетик муку. Я буду брати 3 порції. Муки на 3 порції. І хочу так просіяти. Я візьму ось трошки сахар. Бачите? Ну так. Ну, хай буде 2 ложечки сахара столові. Розітру. І добавлю молочко. Молочко я поміряю. 110 грам на одну порцію. Я візьму 330 грам. Добавляю зразу в опару усе. Молочко добавляю зразу. Щось ми з вами зробимо. Щось да получиться. Так, молочко тепленьке. Я підігріла. Так, трошечки. Добре, що у мене ось така є мірка. 300. Треба буде купити. І 30 грам. А тепер беру ось із цієї общої муки, що я просіяла. Ось так додаю трошечки муки. Це буде опара. Я добавлю муки стільки,
щоб було нібито, щоб було таке, як рідка сметана. Рідка сметана. Консистенція, щоб була така. Наподобі рідкої сметани. І десь треба поставити, я побачу, може я зараз поставлю чи на котел, чи поставлю в духовку, десь на 30 градусів пленкою натягну. Ось і все. Дивіться, мої хороші, яка опара. Бачите, яка красота. Ну, 15 хвилин пройшло. Ось така опара вийшла. Ось так. Я беру яєчко. На одну порцію 2 яйця, а на 3 порції 6. Ось так. 6 яєчок є. Добавляю цей сахар, що в нас залишився. Бачите? Ось так. Добавляємо сахар. І ось так розтираю. Це просто все так. Добавляю ванілін. Ванілін ми дуже любимо. Я добавляю 3 пакетика. Ось так. Моя опара вилазить. Добавляю я трошечки солі. Ось так, чуть-чуть. Там ще поточка маленька. Обов'язково. Нічого я не збиваю. Отак розтираю і додаю розтоплене масло. Запах, звісно, вам не передати. Ось так, мої хороші. Ось так, мене виходить так. Я все це розвела. Опара у мене, я вам покажу зараз, яка. Ось така вона вилазить. Я її буду виложую у цю миску. Як виходить, так і буду робити. Опа. Бачите? Вона дише. Просто дише. Який ж запах. Ось так, мій хороший. Стараюся так. Стараюся. Добавляю смесь. Ось в опару. І салфеточку держу все зразу. Так. Це буде митися. Що вам там
видно, так? Тепер я додаю поступово муку. Вона в мене просіяна. Добавляють куркуму, щоб була дуже жовта, але я не хочу. Я й купила. Поки ще тісто таке ріденьке, то я венчиком буду. А потім вже руками. Я помию ручки. Вони весь час чисті, але я ще помию ручки. І буду користуватися олією, пісним маслом, чи як воно називається, вибачте, ой, ніколи в житті не говорила так, тепер мені прийшлося так старатися. Тісто треба, щоб вийшло не забите. І іменно, щоб воно було липкувате. Бачите, мука помаленьку розходиться. А чи вона вся вийде, чи ні, буду бачити. Кіло 50. Не півтора, а? Я буду починати руками. Так, я пішла мити ручки. Таку пасочку я не робила ніколи, чи крафіна. Вливаю олійку. Я робила все просто. І це просто. Але бачите, тут іменно треба, щоб було тісто липкувате. Не так, що ось я його, аж воно не пристає до рук. Я буду його вимішувати, постараюсь так, щоб воно не дуже бралось. Але воно буде братися. Моя знайома мене зустріла сьогодні і каже: купи готову пасочку, не морочи голову. Я кажу, я привикла, скільки живу, я привикла робити свою паску. Бувало таке, що пасочка там не дуже мені подобалася. Ну, не така гарна була. А вкусна ми їли. А святить я і купляла. Бувало і таке. Не завжди ж получається. Все так, як ми хочемо. Мені так хочеться його вимісити, додати муку.
Але не можна. Я виключу, щоб довго не було, і трошки поработаю коло тістечка. Тістечко я виложила з миски на стіл і трошки помісимо з вами на столі. Бачите, мене телефон шевелиться, мені дуже невдобно. Ізюм. А потім на салфеточку, на якесь полотеночко, щоб не було влаги. Ось я. Мочу ізюм. Можна і в лікьори, чому кому подобається, що у кого є, можете замочувати. Він стає такий сухенький. Бачите, як хорошо. І тепер накриваю і все. І нехай жде. Хотіла попросити всіх вибачення. Я те відео удалила. Подивилась його. Не можу, щоб воно там залишалося. Я думаю, що та людина його вже побачила, але крім його, ще побачило дуже багато людей. 1000 чоловік побачили. Я всіх прошу вибачення за матюки, що я не стрималася так. Дуже прошу всіх вибачення і прошу Бога, щоб мене простив, пробачив за такі погані слова. Ну, не стрималася. Ну, у мене в душі немає зла. Ніколи не було до людей. Ніколи. Знов скажуть, що я говорю то так, то так. Ну, говорю так, що мені робить, блін. Уже бери да кричи гвалт. Всіх вітаю з четвергом. З чистим. Нехай чистий четвер уміє всі негаразди, всі хвороби, щоб всі були здорові. Все погане. Щоб було всіх все добре. Такі справи. Передаю вам всім привітик великий своїм, хочу сказати, підписчикам, підписникам. Всім дякую. Ви мене підтримуєте, я теж вас всім своїм серцем дуже підтримую, поважаю вас всіх і люблю. Зараз вже тісто беру. Ось так, час сходило. Так зійшло гарно. І закривай двері, щоб не було ніякого сквозняка. Менше ходить. З твоїм куривом вже не можна далі витримати. Треба буде користуватися олійкою. Ось так. Я його забираю з мисочки.
думаю, хватить на пасочку стільки. А це положу кісточку назад у мисочку. Накрию. Буду робити прямоугольника. Якщо буде трошки прилипати, то треба брати олію. Я ж кажу, я перший раз бачимо, що вийде, мої хороші. Переживаю я. Але я дуже стараюся. Не пристає. Зараз виключу. Це вже буде третій. Але вже буде без ізюма. Якщо щось неправильно, не дивуйте, хазяєчки мої. Я собі пасочки так покрутила колобочками, де й усе. Це бачите. Ну, попробую. Я зараз обикновені ще зроблю. Скільки там у мене тіста буде. Два буде крафіна. З ізюмом. Один буде без ізюма. Там треба можна було треба пошукати. Мені здається, що в мене десь є ізюм.
Опа. Так умісимо. Получилося у мене 4 пасочки. Ось одна більшенька така. Я поставила, щоб підходила. Ось така. І 2 формочки. Ще мене навіть 3 залишилося. Оп'ять буде на той рік. Що все Бог дасть, буде добре. На ковбасу вже я накришила. І якраз у мене почти. Духовочка вже у мене розігріта. Так. Показую вам. Ось ставила на котел. Ось так. Ось так. І ось такий без ізюма крафін. Я думаю, чим їх зверху, сахарною пудрою я що-то не хочу. Глазур дуже-дуже така, і за пудрою вона кришиться, я не знаю, тріскається. Щось треба придумати друге, чуть-чуть, напевно. Буду ставити в духовку на минут 40, я думаю. Буде видно, як там воно вже буде, покаже. Покажу зараз вам пасочки. Які? Крафіни. Не знаю, чи вам буде видно. Мене вони печуться рівно час зараз. Треба їх, мабуть, уже вимати. Зараз пробую зубочисткою. Тан-тан-тан-тан-тан. Яка красота! Я Бога просила. Перший раз такі крафіни готувала. Михайлович, подивись, що красиві. Красиві. Ти хотів такі. Це ось така велика паска. Того самого тіста, не крафін. Бачите. З різними візерунками, бачите? Як красиво. Навіть вже повідставало все. Ще одна.
кілограма муки. Михайлович, ти дуже любив, щоб була висока пасочка. Я її заслала. Бачив, все вложила пергаментом. Колись пам'ятаєш, як пристало? Я купила нову формочку. Тепер уже такого не буде. Дивись, отка висока, можна цю посвятити. Правда? Ось така висока пасочка. Крафін. 120 гривень бачила в Аврорі. Винюсінька, там от 200 грам, 400, де, 200, десь 50. Ну, як вам? Готуйте. Класний получився рецепт від Світлани. Я довольна, я дуже переживала. Але вийшло. Просила Бога і хрестила. Все так, як мама колись робила. Завжди так роблю я. Ось такі. Бачите, як від чистого серця, з настроєм і з добротою. Бачите, все виходить. Готуйте. Не бійтеся, все вийде. Ось так просто я його виняла із бумагою і все, без проблем. Зараз ще цю попробую. Опа! Ой, я її достала повністю так. Бумага тут осталась. Я хотіла, щоб вона була в бумазі. Ну, значить, буде так. Дивіться, яка краса. Буде без бумаги. Знайшла вихід з положення. Я в ту лишню формочку, що в мене залишилася, ось її вставила, бачите? Вона так гарно сюди. Стала. Ізюмчик випав. Ось так. Любуюся своєю роботою. Хіба не гарно. Наготовила вже міксера. Желатин у мене вже повністю набух. Паски ще в мене теплі. Так, буду сахар ставити на пліту. Ось я взяла 200 грам сахара, поставила на пліту, добавила 50 грам води, воно все розтало, добавила желатин і все. Тепер зараз я його ось сюди виливаю і зараз міксером збиваю. Ось такі пасочки, крафіни у мене получилися. На сьогодні все. До побачення і до зустрічі. Пока-пока, я вас люблю.